Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, останні дії Путіна в Сирії услід за оголошенням результатів міжнародного розслідування збиття малазійського Боїнгу над українським Донбасом остаточно формують образ Путіна як міжнародного воєнного злочинця, місце якого на лаві підсудних у суді в Гаазі. Ще донедавна він намагався грати роль ледь не провідного борця проти терористичної загрози та змушувати Захід плестися в хвості його дій на Близькому Сході. Але за останні місяці цей начебто рятівник світу від жахів ісламського терору перетворився у світовій громадській думці на кривавого монстра, який своєю авіацією стирає з лиця землі найбільше сирійське місто Алеппо з його цивільним населенням, школами та лікарнями, дітьми та стариками. Насправді ж Путін намагається грати, піднімаючи ставки в Україні, в Сирії, в сфері ядерної безпеки і торгується з США і Європою. Метод шантажу цивілізованого світу, який Путін обрав, це створювати та поглиблювати міжнародні проблеми в країнах-сусідах, як Україна, в Європі, на Близькому Сході та в глобальній безпеці. Через виклик Путіна міжнародна спільнота сьогодні на роздоріжжі. Ми неоднократно заявляли, що Путін як рекетир розуміє тільки силу, а слабкість глибоко зневажає і використовує на свою користь. Тож Радикальна партія Олега Ляшка вкотре наголошує: маємо зробити все, щоб зупинити Путіна. В цей час слабкості світових лідерів маємо бути сильними самі. Тому Радикальна партія закликає всіх народних депутатів підтримати проєкт звернення. Дякую. Дякую вам. Мотузко Олена Олександрівна.